Цьогоріч боротьба із злісними неплатниками аліментів посилилась. Перший пакет законів проти неплатників прийняли у лютому 2018 року. Другий пакет законів вступив у дію 28 серпня. Якщо говорити про ключові ініціативи, насамперед збільшили мінімальні суми виплат на утримання дітей з батьків, які не проживають з родиною. Утримання на дитину тим з батьків, хто не проживає з родиною до рівня прожиткового мінімуму. Станом на 28 серпня це 1559 гривень для дітей до 6 років і 1944 гривні для дітей від 6 до 18 років. Також на боржників чекає система додаткових фінансових санкцій. Якщо сума заборгованості більше одного року, це 20% від суми боргу, більше двох років це 30% і більше трьох років до 50% від суми боргу. Крім того, у кого більше трьох років заборгованості, такі діти в майбутньому звільняються від обов'язку по сплаті аліментів перед своїми батьками при досягненні ними непрацездатного віку. 659 прикарпатців у цьому році отримали заборону виїжджати за кордон через несплату аліментів. 142 боржники перебувають у розшуку. Але є й ті, які побоялись дій санкцій та почали сплачувати свою заборгованість перед власними дітьми. Відколи вступила в силу перша частина закону, багато батьків були в нас випадки, які сплачували по 100 тисяч гривень в калиші. У нас такі були два виконавчих провадження і дуже великі період часу ці кошти накопичувалися, заборгованості, відповідно, інфляція їхню вартість з'їдала і дитина все ж таки недоотримувала. Тому другим пакетом ввели такі санкції і навіть перед вступом в дію цього закону другого пакету багато було випадків, коли батьки проходили і гасили цю заборгованість. Відтак, з 36 мільйонів гривень аліментів на Прикарпатті до державного бюджету стягнули близько 23 мільйонів. Ольга Гриців, Денис Довга, новини телерадіокомпанія «Раї».